Привіт! Це нове коротеньке відео з, мабуть, новою рубрикою «3 за 6», тобто 3 товара за 6 доларів. Цікаво? Став лайк і поїхали дивитись! І так, що ми маємо? Ми маємо 3 товара по 2 долара. 3 за 6. Що в нас тут такого цікаво? Це буде отакий штангенциркуль, це буде мультитульчик невеликий і це буде ось такий популярний фонарь. Давайте почнемо з ось такого мультитула. Приходить в такій коробці. Слухайте, це, в принципі, пародія, копія на мультитул від Ганзу. У мене був вже такий на обзорі. Доволі непоганий мультитул від Ганзу був. Я вам скажу чесно, от взявши в руки по перших відчуттях, ну це Ганзу. Типу, збірка якісна. Ну, все, ну, нормально. Як він себе покаже, я подивлюсь далі. Але, в принципі, да, ну, це Ганзу. Ну, це не Ганзо, це копія Ганзо, але дуже якісна копія. Там в них є міні-мультитули такі. Да, ну, такий от мультитул-брелок. Чесно кажучи, коли я його замовляв, я думав, що він буде більший. От я думав, що він великоформатний. Але це оказався такий брелочок. Ну, я погано дивився. Зразу бачу такі трошки явна халтурка, бачите. Не співпадають осі. Ось. Але збірка дуже якісна. І навіть коли ось... Я навіть попробую зараз ніж трохи якби покрутити. І видно, що зібрано добре. Тобто губки ці от не перекошуються. В принципі, як за 2 бакса, це топ. За 2 долара це просто пушка. Реально, такий от мультитул мати. Він... У мене був такий мультитул, я його брату подарив, точно така сама копія була. Ну, виручав частенько, я вам скажу чесно. Десь щось підковернути, десь щось, там, не знаю, відрізати. От. Ну, якось так. Штука класна. За 2 бакса. Огонь. Далі розглянемо ось такий ліхтарик. Також карманний. Заряджається по USB, світить і навіть можна відкривати ним пиво. У мене. Він дуже популярний у нас зараз. Я бачу, що його форсять багато хто. Чесно кажучи, я думав, він буде менший. Але, ну, такий... Ну, він трошки більше, чим наключний, скажімо так, чим карманний. От подивимося, до речі. Ну, магнітиться до заліза, бо в мене ніж залізний. Магнітиться. Ну, видно одразу, що трошки халтурка, тут трошки вже поцарапано. Це не я поцарапав. Точно. Заряджається, що приємно, по USB Type-C, а не по мікрухі. От. Ну, слухайте, прикольно, прикольно. Можна ось так поставити його, відрегулювати. Запускається він. Оп. О, має декілька режимів підсвітки. Ну, фонарик такий. Блін, опять же, знову ж, за 2 долара, я думаю, що, ну, непогано, непогано. Можна підвішати кудись. Можна, опять же, от, раз відкрити. Я, чесно кажучи, не впевнений, що це от кромка це металева, вона не металева, я думаю. Я думаю, що це пластикова. Але, в принципі, за 2 долара, ну, прям нормально. До речі, пишіть, як вам така рубрика. Може, я щось буду частіше замовляти. Тобто, маємо максимальне свічення, середнє свічення, стробоскоп і виключення. Ну, опять же, буде темно, я протестую, покажу. Ну, так, то непоганий. Ну, я думав, що він буде менше, чесно кажучи. Ось моя рука, ось він те отакий. І третій лот у нас ось такий штангенциркуль. Я думав, що він буде типу металевого чи що, але це самий стандартний пластиковий штангенциркуль. І він дуже поганий. Дуже поганий, я його не рекомендую купляти. Ну, збірка, якість матеріалу більш-менш нормальна, але бачите, його не можна зафіксувати. Ось. Я, ну, не придираюсь того, що в мене був подібний, є, вірніше, в майстерні подібний штангенциркуль.
жовтий, я його в нас вже купляв там щось за гривень 30 пару років назад. І він трошки по матеріалу він не такий якісний, скажімо так, але в нього краща збірка, в нього там ось так не ходить, бачите, від його ж ваги. Тобто, ну такий штангенциркуль, ну блін, якщо в нагрузку брати, то можна брати, ну він 2 долари не коштує точно. Якщо товари для вас цікаві, обов'язково пишіть в коментарях, який товар для вас був цікавий, а також ссылки на ці товари, якщо вони вам потрібні і вас зацікавили, є в посиланні під відео. Рубрика, мабуть, може бути нова, все буду дивитися по вашим лайкам і переглядам, і як зайде відео. Зайде добре, буду продовжувати. Не зайде, не буду. Всім гарного здоров'я, до побачення!